що пов'язує дівчинку зі Львова чи, наприклад, з Китаю? Або ж хлопчика з Лондона чи нашого Іванка з Коломиї? Цього тижня усе про віртуальне спілкування. Цього тижня усе про історію соціальних мереж. Звідки взявся цей Фейсбук? Хто вигадав Інстаграм? І для чого? Кому цікавий Твіттер? І хто там сидить? Величезний склад відео або канал Ютуб. А також усе цікаве про азіатські мережі. Одним словом, топ-10 світових соціальних мереж. Ми проводимо там частину життя. Давайте познайомимось ближче з соціальними мережами у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут».